Портативні, автономні і без електрики за годину відфільтровують 90 літрів води. Дніпровські волонтери доправили жителям Правобережної Херсонщини спеціальні очисні станції. Там місцеві й досі потерпають від наслідків підриву окупантами Каховської ГЕС. Централізованого водопостачання в деяких населених пунктах немає й досі. А вода в річках та свердловинах так забруднена, що непридатна для використання. Як люди виживають та які привіти передають росіянам в наступному матеріалі. Це о 4-й ранку під'їзд нашого будинку був затоплений водою. Ось собака, вже він не міг вийти на подвір'я, і вже сусід ось ходив. Пані Алла показує кадри після підриву окупантами Каховської ГЕС. Того дня річка біля її оселі вийшла з берегів. За лічені години вода повністю затопила підвал двоповерхівки. На подвір'ї нашого будинку було води по пояс, підвальні приміщення були повністю затоплені. В під'їздах декілька сходни дійшло до першого поверху. Воду рятувальники відкачали за 2 доби. Проте й досі понад сотня будинків у Калинівській громаді підтоплені. А ще у місцевих проблеми з водою. Як з технічною, так і з питною. Уже почали вдома свою скважину включати, то вона прокачує. Така прокачуємо технічно, а пити ще не можна, бо вона трохи пустить і зеленіє. Вода на Херсонщині непридатна для вживання та технічного використання. Забрудненість річок перевищує норму у 10 разів. Показує 300 умножене на 10. Це понад 3 тисячі. Вода не те, що недопустима для вживання, навіть її не можна вмиватися або руки мити. Х10 – це дуже забруднена вода, тут не зрозуміло навіть, що у складі. Технічну і питну місцевим поки підвозять. Допомагають і волонтери з Дніпра. Аби люди могли пити воду хоча б зі свердловин, привезли очисні системи. Вони працюють без електроенергії. Ця система побудована на базі зворотньо-осматичної системи. Є попередній фільтр, який очищує від бактерій. Ми маємо ще вуглецевий фільтр, який виправляє смак. Наразі ми здобули очистку на рівні в 10 разів краще. А головне, мають кілька ступенів фільтрації. За хвилину вони очищають 1,5 літри. Таких систем волонтери привезли 5. В окупації Калинівська громада була 9 місяців. За цей час росіяни тут зрівняли з землею 3 села. Тож волонтери кажуть, окрім води, допоможуть ще з відбудовою. Ми плануємо нашою командою зробити, почати там хоч декілька будинків, там 3-5-10 будинків взяти та командою відновлювати. Дах, інше, те, що будуть просити люди для того, щоб вони тут повертались, могли жити нормально. Та попри всі негаразди, люди не втрачають віру у перемогу і передають вітання братньому народу. Щоб горіли вони в пеклі. Що їм ще сказати? Щоб вони всі горіли. І це ще так, це ще дуже м'яко сказано. Світлана Пархомук, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».